дорогі браті і сестри, Одесько-Балтська єпархія, Українська православна церква Київського патріархату вітає вас із великим днем Воскресінням Христовим, з цим днем, в якому Господь Бог привідкрив людству найбільшу тайну, найбільшу радість. Чому тайну? Тому що до цього часу люди не знали до кінця точно, є потойбічне життя чи немає. Чому радість? Та тому що нема смерті, вона подолана. І ми знаємо того, хто переміг смерть, хто є життям вічним, хто раді нас прийшов на землю, щоб дарувати нам цю радість, це вічне життя. Тому я бажаю всім вам не сумувати в цей день, радіти. Які би трудності не були, дорогі, це тимчасовість. Господь Бог всіх пам'ятає, Він всіх нас любить, Він кожного чекає у своїх оселях небесних. І тому Українська православна церква зичить вам, дорогі, миру, любові. Будьте єдиними. Будьте, як Ісус Христос і всі святі апостоли об'єднились. Будьте разом з тими християнами, які колись ворогували, які колись мали інші віри, але зрозуміли, що є потойбічне життя. Вони навернулись від своїх гріхів до правди, до любові і стали єдиними в лоні Христовому церквою. І так і ми сьогодні, дорогі, забудьмо образи, забудьмо приниження, забудьмо якісь расові, політичні негаразди. Станьмо єдиними. Ідімо дорогою Христа. І Господь Бог кожного зустріне там, де Він пішов. Царство Небесне. Свято вас з Христовою Пасхою. Христос Воскрес!